Сенат Нідерландів проголосував за ратифікацію угоди про асоціацію України з ЄС. Тепер його має підписати король, а потім країна передасть рішення в Брюссель. І за місяць документ остаточно набуде чинності. Економічна частина угоди почала діяти ще півтора року тому. Україна та ЄС поступово переходять до торгівлі без мит. Тепер черга політичної частини. Вона стосується безпеки, військової співпраці та зовнішньої політики. Єдиним фронтом ми отримали важливу перемогу. Єдиним фронтом ми відстояли угоду про асоціацію, дорогу до якої 3,5 роки тому відкрили учасники Євромайдану та Революції Гідності. Набуття чинності угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі та безвізовий режим з Євросоюзом, який стартує рівно за 10 днів, це є надзвичайно важливі кроки на нашому шляху до об'єднаної Європи. Голосування в Нідерландському сенаті надсилає важливий сигнал від Нідерландів і всього Європейського Союзу нашим українським друзям. Місце України в Європі. Майбутнє України – це Європа.